Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Гуцульщина. Розправа закінчилась, і гуцули оглядали побоїще у пошуках поранених. Стефко стягнув хустку з голови Дзеня. Біляві пасма розсипались по вогкій траві. «Тато білий, курва! Дивино! Мертвий?» «Тю, нечисть! Не чіпай його!» Іванко струсив кров та залишки плоті з бартки. «Но-но! Я не скорий до дурного! Але нє, живий! Бери його за патла!» тобто волосся. «І тягни до мольфара!» «Та ні, за патла ні! Я видів!» тобто бачив. «Що він гутами!» тобто блискавицями. «З голови 4 наших поклав!» заперечив Іванко, несвідомо приписавши бойові звитяги Арійки непритомному Дзеню. «Ну то бери попід пахи і ходімо!» покривився Стефко та пошкрябав щетинисту щоку вістрям закривавленої бартки. Смерекова хата гострим шпилем дірявила похмуре небо. Стіни косо врізались в ухил гори. Галас ззовні розбудив господаря. Віконце замерехтіло бляклим полум'ям гасової лампи. Мольфар поглянув на двері, і вони неохоче пустили гуцулів у хату. Господар криво покосився на криваве болото, розплескане по дощатій підлозі. «Міськоно, глянь! Во, білого спіймали!» Стефко хоробро потягнув за волосся непритомного Дзеня. «Товкли заробітчан, а воно ото серед того гівнася перекидає!» «Я лем бачу!» Примітка. Лем – це лише, тільки, усього, ось, адже, отож, хоч, тобто, тощо. Надзвичайно часто вживане діалектне слово лемків, що використовується майже з будь-якого приводу, навіть як артикул. «Я лем бачу! Того гівна ми в хату наносили!» На зауваження гуцули машинально затупали чоботями та натрусили ще більше багна та залишків плоті. «Гейно! Досить гупати, лем коні в стайні! Клади на лаву того біса!» Положили Дзеня на дощате ліжко. Іванко спитав. «Місько, то що?» Чаклун нахилився над пораненим. Прибрав скривавлені пасма зі скроні. Покосився на гуцулів. Дотик до рани видобув важкий стогін із Дзеня. Мольфар відсмикнув долоню та піддер по віку непритомному. Присвітив гасовою лампою і констатував. «То не білий, в очі сірі, не сині, в білих лем сині бувають, моцно сині». «А то хто?» – поморщився Стефко. Мольфар потягнув заспану шию і відповів. «Лем шахрайно! Мо бранить заробітчан? Ті опришки людей крадуть, мо де вхопили?» Тінь Стефана вкрила Дзеня. «То що, затовкти? Він 4 наших хлопа втовк!» «Чекайно!» Мольфар розігнувся і поставив лампу на полицю. «Мій кум шваграми забив. І то гуцул, Лемка. Лем, що ми тепер з ним ворогувати?» Убивства через дрібні чвари являлись частим явищем серед горян та не викликали особливого резонансу у суспільстві. Суд вершила місцева громада, і якщо вона визнавала вчинок обґрунтованим, то убивця не ніс жодної кари. «Та нє!» – погодився Стефко, повернувся до Іванка і спохмурнів. Товариш, намагаючись не створювати зайвих звуків, прудко спустошував міст бурдюка Дзеня. Стефко рвучко відібрав шкуряну тару, внюхався в горличко та ображено вигукнув. «Паланка, курва!»
Тобто це міцний алкогольний напій, виготовлений методом перегону, переважно з фруктів. Спроба нишком спожити цінний трофей викликала праведне обурення Стефана, і він з розмаху вгатив кулаком у скивицю Івану. Вражений ударом Гуцул похитнувся і вихопив бартку. Топірець промайнув півколо та встромився в згуслий простір поруч зі скронею Стефана. Застряг у повітрі. Іванко шарпнув руків'я, але не зміг видерти зброю із невидимої пастки. Гуцули боязко покосилися на чаклуна. Мольфар злостиво харкнув під ноги. Відібрав бурдюк, клацнув язиком, і бартка впала на підлогу. Гуцули винувато потупились, боялись гніву Міська та його чар. Господар хати приклався до пійла. «Файна!» – підтвердив якість алкоголю. «Пішли геть! Лем ми тут ганделик зробили. Лемся битими в хаті будуть. Геть звідси!» Плеснув долонею по стегну, і двері рвучко розчинились. «То що з тим?» Обережно заткуючи, кивнув на Дзеня Стефко. «Ми то в сраці. Лем нех громада покладе слово». Пітьма м'яко розсіялась та змінилась півмрякою. Знову згустилась. Розплющування повік відібрало левову частку сил, і Дзень знову провалився у бентежний сон. У запаленій свідомості усміхалась Амарілія. Її смарагдово-жовті очі замерзли синьою кригою. Чорне волосся спалахнуло, вигоріло у білизну, і образ перетворився на арійку. Навколо завирував хаос розправи. Крякали коні, верещали вівці, у галасі свистали та чмакали плоттю леза мачете і барток. Зблиснули прозорі кулі в косах. Удар. Дзень скинув голову, витріщився. В очі вдарило яскраве світло. Замружився. Сів на лаві, спустив ноги на підлогу. Теплі дошки приємно торкнулись стоп. В глибінні пустої кімнати біснуватим вогником мерехтіла гасова лампа. Дзень з подивом оглянув довгу вишивану сорочку на собі. Піднявся та рушив вздовж стіни. Штовхнув двері. Тіло здригнулось. Обличчя защипав мороз. Дзень мимоволі усміхнувся незвичним відчуттям. Під босими ногами заскрипів тонкий шар снігу. Ошпарив стопи. Ніч підсвічував білий килим, вкриваючи собою горбатий ландшафт довкілля. Захмарене небо сніжило зірочками. Дзень підставив руки та зачаровано спостерігав, як вони тануть в долонях. Подумав, що зерна космосу спадають на Україну. Засівають землю новим життям. «Змерз?» Голос позаду ляснув по спині та змусив здригнутись. «То лем лізь в хату, та не пускай холод». Мольфар сидів за щойно пустим столом та гортав книгу. Розтер пальцями покручене зморшками чоло. Несподівана матеріалізація Газди не викликала подиву. Дзеню видалось природнім, що господар виникає нізвідки. Свідомість ще туманилась лихоманкою тривалої хвороби після травми голови. «Кинь на патиків в піч та лізь на лаву!» Дзень повернув голову на тихий тріск і зрозумів, що джерелом тепла є викладена з каменю конструкція у кутку. Єдине віконце переливалось відблисками. Всередині вогонь лагідно лизав обвуглені дрова. Мольфар уважно вивчив міміку Дзеня і спитав. «Лем печі не видів? Ти звідки?» «З Донбасу». «Теплий край». Чомусь втішився та заусміхався чаклун. Видно, спогад про літо покращив його настрій. «Там вогненна земля з долу море гріє. Ти, лем, у воді спав, як темно було? Як-но зараз спалось на лаві? Лем довго спав. Не натиснуло?» Дзень ледь помітно усміхнувся.
Мольфар перегорнув сторінку та, не відриваючи від неї очей, перепитав. «То ти, Лем, ночі ще не видів?» Отримав у відповідь легке заперечне похитування. Дзень вирішив не вдаватись у подробиці свого минулого. Мольфар розгадав думки парубка. Криво, проте лагідно усміхнувся. Продовжив розпитувати. «Лем спав цілу ніч? І на Донбасі, і на Латині? Допіру Латини тяно посвятили в опришки?» «Тобто, допіру Латини тебе щойно посвятили в опришки?» «Першу ніч грабуєш?» «Першу», – зізнався Дзень. Зміст запитань Дзень розумів лише частково, але достатньо для того, щоб не перепитувати. Щодо опришків парубок уточняти не став. Здогадався, що Газда так називає конкістадорів. Дзень повагався, але наважився спитати. «Ви патріарх?» «Га?» Чаклун крякнув саркастичним смішком на такий титул і пояснив. «Я Лемко, то як Гуцул, Лем сильно мудрий». Мольфар насупився та ткнув пальцем в сторінку. Провів кілька раз. Зітхнув та добув іншу книгу. Прогортав, знайшов відповідне місце і довго порівнював написане двох книг. Закусив губу. Сіпнув плечима, видно, так і не збагнувши значення речень. Відмітив загадкові місця на полях сторінок. Підняв погляд на гостя бранця. «Тута й хребти!» Місько зробив широкий жест, і Дзень пошукав поглядом на стінах те, що мав описати виказаний термін. Мольфар примружився і рохкнув, стримав сміх та пояснив. «Горе! Гірські хребти! Лем не то, що в тебе зі сраки стирчить, а на ним лем-глек на штахеті голова се бовтає». Обличчя Дзеня відобразило повну розгубленість, і голосний сміх Мольфара задзвенів по усім куточках хати. Парубок зморщився та машинально прикрив вуха. Це викликало у чаклуна нову хвилю радості. Врешті він перейшов на крякання, а згодом на хриплий кашель. Вгамувався і спокійно пояснив природу гір. Переконавшись, що співрозмовник збагнув, за що йде мова, Місько продовжив. «За дня сонце пару випалює з космосу. Вона гусне. Хмари си за шпилі зачіпляють і висять. Гори димлять. Файно так. А як нічно заходить, то пара холоне і сипеся снігом на діл. Зимнося робить. Море кригов замерзає. Лем тутай вдень літо, а вночі зима. Бо тутай гори є, а здолу море нич не гріє, бо вогненної землі нема. Лем маємо хати будувати і дрова палити». «Море замерзає?» – зацікавився Дзень. «Кригою?» Місько кивнув на поличку, де поблискував скляний клинок. Шморгнув носом. «Нє, то не таке. То ти лем від білих маєш. Наша крига тане. Як сонце зойде, то вона скресає. У воду се топить. А крига білих тверда лемсталь. То востра зброя». Дзень довго кліпав, обмірковуючи сказане. А Мольфар пильно вивчав його міміку. Врешті спитав. «Кличуть як?» «Дзень». «Дзень-зелень. Лемно дзвоник на вівці. А латини як-но кликали?» «Бланко». «Курва, знали, що ти бісове дитя». Дзень скинув очі на Мольфара і зустрів гострий примружений погляд. «Неньо хто?» «Тобто батько хто?» «Тато?» «Лем так». «Тата звали Лонь». «Лонь?» Брови Міська зім'яли і без того покручене чоло. «Лем Лонь? Лем як наложник, Лонь. Справді Лонь?» Дзень не зрозумів тиради Мольфара і не надав їй значення. Чаклун далі розпитував. «А неню як?
Маму? Я її не знаю. Мольфар відкинувся на спинку стільця, харкнув убік. Лем таки Байстрюк білих, таки-но ми вгадали. Хто такі білі? Дзень здогадався, що Байстрюк – це не похвала, але ображатись не став. А я їх видів. Місько сперся ліктями на стіл, усміхнувся своєму невдалому жарту та зізнався. Брешу, видів. То нечисть. Тута їх густо, бо тута є деся сховати. Ліси, гори. То таке бісове плем'я. Мавки коси плетуть. Русалки простоволосі. Бо сорканя то та хвоста на потилиці носе. Хлопів тута й менше, але є. Блуд точно є. Водяник, писок має лем потрісканий, в блискавицях. Дзень кивнув. Пам'ять відтворила примару прісного моря напередодні виходу в черговий рейд. Але зустріч була на березі Латини, далеко від гір. Дзень задумався і силувався згадати свій стан під час тієї зустрічі. «Стрічався?» Мольфар усміхнувся. «Лем так!» Зітхнув та повернув свою увагу книгам. «Громада постановила тебе не забивати, бо білих забивати зась, зато дуже кара буде». «Кара?» «Ну, колись давно війна була, то люду дуже побило, і зато сі стала...» Мольфар примружився одним оком та повільно прочитав з книги. «Екологічна катастрофа. Катаклізма». Підняв очі на Дзеня. «То дідько білих наслав, аби все направили, то ми їх лем не чіпаєм. Не хлагодять Україну. Ми їм шкоди не робимо, лем вони нам при нагоді помагають. Тож і тобі шкоди не буде». «То білі добрі?» «Не добрі, не злі, чорти бісові. То лем...» Мольфар задумався. Дістав ще одну книгу, розгорнув на закладці. «Слон знає, що то?» «І я не знаю. То щось більше за коня. Лем мусить бути більше. Павук?» Дзень коротко тикнув пальцем на павутиння в куті хати. Мольфар кивнув. Перечитав обведений текст і пожував губи, розмірковуючи, як доступніше переказати притчу. Вирішив замінити міфічного слона на зрозумілого коня. «Білі то лем коні, що до моря ковзають. Павук на нього скоче та їде на водопій. Думає, кінь файний, бо везе до води. Кінься напив, стає на свої лапки і геть іде. Та й не побачить павука. Стане на го і заб'є. Павук вмер та думає, що кінь злий. А кінь не злий і не добрий. Йому лем в сраці той павук. Розумієш?» Дзень підійшов до столу та вдивився в заплутані символи на аркушах. Рядки не несли у собі жодного сенсу. Поглянув на Мольфара. «Що позираєш?» «Тобто, чого дивишся?» «Я читати вмію, бо я Мольфар». Поморщив носа з гидкою посмішкою. «Хочеш навчу? Буш мудрий, лем-лемко». «Хочу». «А ти бистрий, лем гірський водограй». «Ну добре, лишу в себе за вучня. Я се так мислю. Байстрюк білих то мусить бути мудрий чоловік, то нам от тебе поміч буде. А мо і білих до нас дужче схилиш. Я ти віру». «Тобто довіряю тобі». Дзень не зрозумів, наскільки серйозними були слова щодо його кревного зв'язку із загадковими білими. Проте це мало його займало. Головне, що він отримає доступ до книг, в котрих, можливо, є вказана дорога у спідні землі. Прагнення віднайти загублений шлях суттєво підсилилось. Бажання не гнітило, не зважало іншим емоціям. Лише висіло постійним фоном на задньому плані усіх думок. Мольфар встав та заклав на себе яскраво розшитий кожух.
Мушу йти казати громаді, що ти опритомнів. Най тих 4 скриги видобувають. Будемо поминали та ховали. Кого? Дзень сів на лаву. Реальність почала віддалятись. Надто втомився. Потрусив головою. Тих, що ти забив. Ми без винуватця поминки не справляємо. Нано випий паланки і лягай, спочинь. Дзень прийняв пляшку та відпив. Спиртне приємно зігріло груди. Латини привчили? На Донбасі тієї труйки не є. Тобто цієї отрути немає. Усміхнувся Місько. Це свята вода. Вона гоїть рани та бадьорить дух. Кволо запротестував Дзень. Мольфар крякнув, перекривився та знадився затягувати чоботи. Бадьорить, курва, то бадьорить. Йой, як бадьорить. Лем свідки та латини бісову паланку святою водою кличуть. Свідки? Дзень виснажено повалився на лаву. Спи! Мольфар вийшов. Поминки. Крижана смуга вздовж берега скувала море. Гуцули вирубували з неї мерців. Бартки дзвінко трощили лід. Дзень присів та вийняв з пролому прозорий клин. Холод ошпарив долоню, але гаряча плоть здолала біль і розчинила краї уламку. Додолу задріботіли крапельки. Крига танула. Уламок, хоч візуально і нагадував клинок Дзеня, та не відповідав жодним його властивостям. Юнак озирнувся на Мольфара. Зустрів іронічний усміх. Слова чаклуна підтвердились. Зброя білих ніяк не могла бути мерзлою водою моря. Дзень викинув льодяний клин. Мерців, вмурованих у крижані саркофаги, потягли на сушу воли. Жирні, товсті туші незграбно плескали по снігу важкими ластами. Моржі мотали громісткими бивнями та струшували жорстких вусів блискучі краплі. Катафалки потяглись до поселення. Мольфар прослідкував за поглядом Дзеня. З краю узбережної криги пірнали у воду коні. Падали білими животами на лід, проковзували та зникали у темній воді чорними спинами. Вибравшись, ставали на лапки, підіймали вгору довгі дзьоби та довго душились спійманою рибою. Недолуго проштовхували її в горлянки. «Імператорська порода!» – протріщав позаду голос Мольфара. «Бувають інакші?» «Чом ні? Лем різні є, більші, менші, кози, вівці. Колись лем були птахами, та під час війни громи та блискавиці проломили твердь небесну, і верхні води впали на води земні. Космос з'єднався і став єдиним довкола України. Тоді лем усі тварини попливли, пішли до біса в служки». «І воли?» Ні. Воли та свині то божа худоба. Лем тому мерців кіньми не везуть, Бог ся розгніває, а він злий». Мольфар помовчав і додав. «Ті, що з бивнями, то воли», – махнув в сторону лежбища. «Мерзле любить, зато в діаспорі їх моржами кличуть. А свиней – тюльпені, лем-тюльпани, о, тюлені». Рушили слідом за процесією. Дзень озирнувся на ігри коней, спитав. «Імператорська порода?» Місько усміхнувся. Йому подобалась нова роль наставника та учителя. Нарешті з'явився той, що прагне перейняти його знання. І не аби хто, а байстрюк білих. Напівбіс, напівлюдина. Чаклун радо продовжив пояснення. «Імператор – то намісник Бога на Україні. Був. Лем були такі. Спочатку цісар, потім Франц Йосип, Пьотр I. Гасали на крилатих конях у золотавих колісницях. Пегасами таку упряж кликали. Слідили, тобто наглядали.
За тим, аби українці голови не здіймали. Но в землі порались лем-хробаки, тоді наш нарід кріпаками звався. Дзень мовчав і місько продовжив. Затим збунтувалися українці. Війна стала. Скинули помазаника, і Бог покарав Україну катаклізмою. Після бойовиська, як українці гору взяли, Бог ще довго землю трусив. З гір лем щиряка гній розплавлене каміння текло, то тією лавою усі гори витекли на нич, і їх поглинув космос. Лем оцей клаптик суші зостався, з морем посередині. Мольфар прокашлявся. Через довгу промову морозне повітря подряпало горло, підвів підсумок. То, щоб се врятувати, коні, вівці, кури, гуси пішли у воду, а люд під землю. В Нідерланди? Чаклун розреготався. В пекло, до чорта. Ховались но від гніву Божого, а тих, що не пішли, то Бог понищив страшною гнилою хворобою. Проміння Господнє проникало у тіло та руйнувало його. Лем, хто з гнилих вижив, тих дідько на білих перетворив, і їм вже нич не страшно. Вони лем пчоли, по єдному нич, а вкупі сила. Дзень машинально звів зіниці вліво і догори. Задумався. Потім скосився на Мольфара. Юнак вже був певний в тому, що пеклом горяни називають Нідерланди, саме те місце, котре він так прагнув віднайти. Парубок невпевнено мовив. Я шукаю пекло. То ти пастор розкаже, як бистро туди трапити. Місько знову затрусився сміхом. На схилах гір заблищали потічки вогників. Через перевали до поселення прямували люди. Дзень махнув рукою у запитальному жесті. Гуцул має право на гідний похорон. Бойки і буковинці йдуть го вшанувати, пояснив Чаклун. Жалобний стогін трембіт заглушив розмову. На засніжений майдан сходились юрби людей. Простоволосі жінки без головних уборів поважно підтискали краями кожухів пишні груди. Зовсім юні дівчата лише в одних довгих вишитих сорочках, наче не відчуваючи лютого морозу, шаруділи босими стопами по хрусткому снігу. Кидали на Дзеня цікаві, грайливі позирки. Дівочі голови прикрашали яскраві вінки, з котрих каскадами осипались різнокольорові стрічки. Темні постаті чоловіків колом оточили майдан. Всередині площі довгі стовбури зрубаних смерек утворили 4 високі конуси. Довкола спинами до них стояли музики, одягнуті в однакові барвисті кожухи, прикладали до уст неймовірної довжини труби. Задерті вгору трембіти погойдувались і тягучим сумом благали небо зглянутись над душами покійних. Волів звільнили від упряжі та погнали геть. Родичі покійних притягли скрині і почали поволі роздавати речі мерців. Отримавши подарунок, простоволосі жінки заходились фальшивим голосінням. Падали та бились в груди поруч людяних саркофагів. Плач та вереск хутко заглушив реквієм труб. Музики припинили грати і приклали інструменти до смерек. Присіли та заіскрили кресалами. Спалахнули язики полум'я і боязко поповзли по смолистим стовбурам догори. Першими зайнялись трембіти. Їх віддавали вогню, адже те, що одного разу послужило мертвим, уже не могло більше служити живим. Візерунки на одязі затанцювали у мерехтливих тінях багать. Дівчата оточили ватри. Крізь тонкий матеріал окреслились звабні форми гнучких тіл. Руки сплелись, і збентежені постаті утворили живий вінок довкола вогнищ. Хоровод хаотичними течіями плутався між багаттями, оминаючи історичні острівки плакальниць. Чоловіки потяглись до храму. Залишили за спинами лемент прощання.
Темний церковний фасад переливався дрібною та густою різьбою. Відблиски полум'я урухомили мертві картини, і давно забуті легенди ожили на бурих стінах. Полювання на ведмедя, сплав лісу по білій воді, тобто буйна, піниста ріка, бій горян з імператорськими військами, притчі, перекази – усе сплелось у шалену, переповнену подіями та персонажами виставу. Церква наповнилась, по натовпу побігли бурдюки, паланки та вина. Алкоголь і сперте повітря затуманило свідомість Дзеня. В темний храм не проникало світло багать, і різьблені, закопчені ікони блякло мерехтіли серед нечисленних свічок та гасових ламп. З-під кривої арки понурого іконостасу загудів голос пастора. Тягуча промова м'яко проникла в уяву парафіян. Фрази проповідника важкими брилами опали з порожнечі бань. В'язко розвалились і загусли глиняними образами, поступово розфарбовувались у тьмяні барви. Проповідь перетворилась на містичне візуальне дійство. Створені словами образи ожили. Парафіяни затихли, захоплені колективним маренням. Разом із ними у ньому потонув Дзень. Ікона ліворуч заворушилась, і непевним кроком з неї виступив рудий чорт. Його копиця боязко простукали по брусу, хвіст підхопив свічу, і біс промайнув до вівтаря. Тихо вигукнув: «Господи, Боже, га!» Темний іконостас розмила пітьма. Натомість проявились монументальні золоті ворота. Масивна брама розкрилась. У жовтуватому тумані означилась громістка постать. Хмара розсіялась. На троні велично сидів старець. Блідо-жовті пасма сплелись із бородою, огорнувши могутнє тіло. Творили собою вишивану білим по білому сорочку. Дрібний, не більший за палець Бога, біс мостився на його коліні. Скулився, притиснув свічу до кудлатих щуплих грудей. Віск бризнув і застиг смоктульками на шерсті. Дідько плаксиво заблагав: «Господи, дай-но люду землі! Тожно мокро, люд тож не худоба, дай-но!» Пискляве прохання покрила хвиля Господнього басу. «Пощо вийшли з-під покори моєї? Пощо опустили волю намісника мого? Пощо ослухались помазаника? Хіба не імператор їм наказ?» У павзу знову запищало: «Та то ж бідний люд, то він ненароком голову підняв. Пусти ного на землю, верни Україну. Нех се люд тіше, Господи, ти ж любов, ти ж прощення». «Любов моя велика, але гнів мій праведний». Бог помовчав. «Прощення просиш?» Храм провалився у безодню тиші та темряви. Лишень тріпотіла бісова свічечка. Бог думав, чорт чекав. Голос Господній сколихнув простір. Посвітлішало. «Нехай буде так. Я покладу їм намісника мого. Він назначе собі шляхту та духовенство. Решта люду має закріпостити. Во благо православія». Чорт схилив свічу та накапав воском собі на копитце. Козяча морда плаксиво скривилась. «Боже всемогутній, та то ж буде, як було. Та ж дай-но землі на Україну, і нех се самі пораються. Нех без наставника, самі се». Бог мовчав. Повіки його поволі опустились. Гнівне сопіння ворушило густо сплетені вуса. Чорт скористався моментом і невидимий Богу вигнув спину. Потягнув шию та неймовірним гімнастичним вихилом дотягнувся мордою до стопи Господа.
Вкусив ґрунт та розіпхав землю між щік. Сів рівно. Врешті Божий голос прогримів. «Йди та перекажи непокірним рабам моїм, нехай вернуться у лоно церкви моєї». «Угу». Біс м'яко зісковзнув з коліна, вистрибнув на балку. «Я не чую відповіді твоєї». Повіки Господа розплющились, блідо-жовтий погляд віднайшов чорта. «Угу». Нечистий хутко біг вздовж бруса. «Ах!» Вигук Господа розтрощив ворота. Бог збагнув, що біс вкрав кусень землі і не має наміру виконувати його волю. Довкілля зникло. Повсюди забрижала одноманітна блакить. Космос поглинув простір та час. Чорт закрутився у безмежжі, наче потопаючий у водних глибинах. «Буяй, земле!» – гнівався Бог. «Рости та ширся! Не спиняйся! Нехай тобі, чорте, твоя крадіжка писок розідре! Рости, земле! Порви пащу нечистому!» Щоки біса набрякли. Він зригнув, харкнув. Грудка землі плеснула в космос, і на її місці виросла гора. Щоки знову наповнились. Біс вдавився, закашлявся та виблював згустки ґрунту, засіяв гірський хребет. Нечистого било епілепсією, конвульсії дерли горло. Украдена ним жменька землі хутко розросталась в неймовірні обшари. Чорт розкидав твердь і стражданням творив нову Україну. Тож біс знехтував собою та хитрощами змусив Бога наповнити порожнечу космосу землею. Голос пастора пробився крізь марево. Господь в гніві своєму, з наміром покарати крадія, сам необачно дав люду ґрунт під ноги. Так чорт урятував Україну від потопу та смерти в космосі. Видіння остаточно розвіялось. Слова проповіді продовжували лунати. «Тож не робіть пакостей чорту, не чіпайте нечисть, не займайте білих, та не трапляйтесь на вочі Богу, бо гнів його праведний та немилосердний, а любов го тяжча за покути в бісовому пеклі. Коріться Богу і бійтеся го». Довкілля повернуло звичний вигляд. Навколо з'явились стіни храму. Дзень закліпав, вивільняючись із гіпнотичного стану, та розвернувся. Прихожани хрестились. «Коли чоловік гине, то мусить чоловікся раждати. То є життя, життя вічне, життя – коло. То спаліть тлінне і зачніть нове». Промова скінчилась. Пастор зник за вівтарем. Натовп рушив на вихід. Назовні в обличчя вдарив жар та сморід паленої плоті. Мерці палали у багаттях. Ватри сягали хмар, лизали небо. Плач спинився. Із тріскотом вогню мішався п'яний передзвін сміху. Оголені дівчата жбурляли вінки у ватри. Кидались до храму, вихоплювали чоловіків та втягували у біснуватий танок. Жінки приймали в обійми юнаків та вели у не такі спекотні закутки. На талий сніг кидали кожухи. Поміж вогнищ утворилось суцільне ложе. Простір наповнював галас втіхи та насолоди. Жар розпікав бажання. Дзень заплутався у враженнях та емоціях, розгублено роззирався. Його руку схопила гаряча долоня. Юнак спантеличено зустрів палкий погляд. Без опору втонув у вихорі розпусти. Діаспора. Полум'я свічі стрепенулось. Мольфар увійшов у хату та щільно причинив двері. Вогник зітхнув та заспокоївся. Дзень не відірвав очей від книги. Вказівний палець правиці далі ковзав по шершавих рядках фоліанта.
Лівиця швидко нотувала тези на окремий аркуш. Місько усміхнувся. Здібності учня приємно тішили наставника. Лише в кілька полярних днів Дзень спромігся осягнути усе, чому здатен був навчити його Мольфар. Подальше перебування юнака на Гуцульщині втратило сенс. Навіяне аріями бажання віднайти Нідерланди підсилювалось і тягло юнака в мандри. Настав час продовжити пошуки шляху у спідні землі. Як не шкода було Мольфару прощатися з учнем, але опиратись покликанню кревного родича аріїв Чаклун не міг. Надто високо шанували горяни бісове плем'я – білих. Тривале вивчення сакральних книг доводило, що єдині, хто напевне знають дорогу в пекло – це свідки Саваофа, мешканці Едему. В їхньому віросповіданні Нідерланди носили ім'я Шеол, тобто царство мертвих згідно Старого Завіту, тобто Тори. Теологічна рада в складі Мольфара та пастора розробили ризиковий, проте цілком реалістичний план проникнення Дзеня за стіни земного раю і докладно підготувала юнака. Дорога в місто свідків пролягала через діаспору – канадську Україну. Невдовзі закінчувалась полярна ніч, і на світанку гуцули поженуть туди худобу на щоденний випас в холодних водах космосу. Деякі традиційні анахронізми залишились щільно вплетеними у побут горян, і спільнота надалі вперто слідувала не завжди змістовним звичаям. Мольфар прийшов готувати Дзеня до подорожі. «Ти, милем, усі сторінки в порох простираєш. Сядь-но тутай», – пожартував Чаклун, проте в голосі бриніли журливі нотки. Підіпхав ногою на середину кімнати таборик, тобто стільчик без спинки. В руці блиснуло лезо бритви. Мовив: «Буду ти красу на макітрі наводив». Дзень поморщився, але неохоче підкорився. Мольфар огорнув плечі учня рушником, спінив попільний луг у тарелі та намилив юнаку голову. Лезо ковзнуло по шкірі, і біляве пасмо волого плеснуло на підлогу. Місько почав давати настанови. «Скоро світання. Лем-чабани поженуть отару до Канади, бо тутай крига скресне, і вівці ся лишуть без риби. Вона піде на зимне дно. Коні то прудкі, лем глибоко пірнають, а вівці нє, то будуть дохли без харчу». Відігнув Дзеню вухо та почав обережно виголювати пейси. «Там же є діаспора. Мейся колягуєм, тобто товаришуємо. Пойдеш з чабанами. От Канади до свідків лем недалеко. Ще но ніч буде, а Едем, місто їхнє, світися лем пожежа. Не зблудиш. Тільки но пойдеш, якся наші повлягають, аби дурного ти не питали. Нич їм знати не треба». Дзень машинально кивнув. «Не крути макітров, бо ти вуха вділю. Як дойдеш там, що казати знаєш?» «Знаю». Місько пригнув голову учню допереду та зайнявся потилицею. «Лемнич не сплутай. Все, як ти пастор вчив, промовляй. Тільки так, не інакше. Бо лем ти запідозрять, то одразу ти заб'ють. Мусиш бути дуже уважне. Що і як кажеш. Пам'ятай ще, що свідки Саваофа нечий знищуть. За білі пасма так само ти смерть чекає». Закінчив гоління. Ретельно витер бритву та поклав на стіл. Зірвав рушник, накинув на голову Дзеня та навмисно жорстко розтер лису голову. Учень вивільнився. На коліна йому впав шкіряний гаманець. «То сушені афени, тобто ягоди чорниці. Лем стерня проб'єсі», мається на увазі щетина на вибритій голові. «Втирай моцно, буш мав кучері чорні лем в цигана».
Дзень зліз з табурета, присів та зібрав острижене волосся в тарелю. «Кинь го в миску», – наказав Мольфар. «Я ти чари на ним наворожу. І чуєш? Добре пам'ятай, гуцули дідька люблять, Бога бояться та шанують, але дідька люблять. І бойки, і лемки, і закарпатці, і буковинці, і цигани. Він українцям землю в Бога вкрав, то ти так білим і кажи». Юнак коротко усміхнувся нехитрому підлещуванню чаклуна на випадок, якщо Дзень раптом воз'єднається з аріями. Мольфар зітхнув, приклав уста до лисої маківки учня. Попереминався з ноги на ногу, але наважився і спитав. «На що білим пекло тра? Як то ти звеш го, Нідерланди?» Усміхнувся. «Домів хочуть. Ти ж лем для них шукаш». «Не знаю». Дзень уважно вдивився в полум'я свічі і повторив. «Не знаю». Помовчав і додав. «Вони знають, я – ні. Наміри білих мені невідомі, але я не можу опиратись цьому бажанню». «Лем білі до тебе мовчки говорять?» «Мовчки?» – не зрозумів Дзень. Долоня міська лягла на чоло учня. «Тутай, в думі!» Дзень невпевнено поводив головою. «Схоже, може, щось», – примружив одне око. «Наче так. То наче мої думки сплітаються з чужими, і ми мислимо спільно. Не можу пояснити». «То спитай в них, на що їм пекло». «Не вмію. То лише коли вони хочуть, тоді ми разом. А так я сам». Усміхнулись навзаєм. Дзень криво, Мольфар хитро. Не до кінця повірив учню. «То таке!» Чаклун гепнув Дзеня по плечу. «Бережи свою бісову душу. Лем свідки люті українці». Вівці зливались у суцільну чорну пляму на сніжному підйомі. Чабани не поспішали, до світанку було ще достатньо часу, і перший зеніт приносив не надто багато тепла. Сягнули перевалу. Через хребет поважно перевалювались хмари. Густа вата накочувалась на вершини, зачіпалась за вістря та зісковзувала по схилу. Видерті пасма майоріли пошарпаними стягами на піках. Ковдри хмар хапав вітер і розтрушував у тонке мереживо. Згодом рвав його на ганчір'я та тягнув вниз. Закручувався вихорами. Кардинально міняв напрямок і гнав пригоршні крижаних голок догори. Обличчя Дзеня зморщилось від чергового пориву. Мружачись, юнак поглянув на овець. Чорно-білі тушки посипались додолу. Цільна пляма розкришилась на окремих пташок, що зісковзували шаленим польотом по схилу. Удалині, серед сутінок, на березі космосу метушилось життя. Канада. Дзень пригледівся, але розібрати окремі деталі не зміг. Горяни рушили слідом за отарою. Спуск відбирав більше сил, ніж сходження. Чобоття ковзались по обледенілому камінні, коліна нили від напруження. Краплі гарячого поту миттю замерзали смоктульками на бровах, повіках та ніздрях. Врешті чабани добрались до поселення Діаспори. Розпарені, виснажені до запаморочення, гуцули скулювались у своїх кожухах під лютими зітханнями космосу. Канадське узбережжя не виявляло гостинності. Ескімоси нишком посміхались у свої розкосі очі та наче ненароком поправляли шуби, надягнуті хутром до тіла. Діаспора припинила звичні приготування до полярного дня. Схожі на церковні дзвони у своїх парках, тобто верхній чоловічий одяг, шуба, чоловіки покинули розбирати скелети драконів та рушили приймати гостей. Жінки облишили шкіряні килими, зникли у крижаних півсферах іглу. Іглу
це сфероподібні будівлі з криги, житло заполярних народів. Отара задріботіла на незграбних лапках до води. Люди оточили багаття. Притягнуті гуцулами сани обтяжували подарунки. Залізне та кам'яне знаряддя, голки, шила, ножі, наконечники гарпунів, кресала тощо. Різноманітні дерев'яні приспособи. Самі сани також залишались ескімосам. Натомість мешканцям гір забезпечували житло, харч та паланка. Вівці отримували доступ до необмежених ресурсів риби, котрої критично не вистачало за дня у прісному морі. Дзень вмостився, прийняв бурдюк з паланкою та шматок в'яленого м'яса. Оглянув поселення. Поодаль берега, наче сніжні бульбашки, тіснились іглу. Вздовж самого узбережжя, у відблисках вогнищ, переливались величні скелети китів та кашалотів. Білі кістки драконів складались у довгі каркаси колись могутніх, неймовірних за розмірами істот. Стало зрозумілим походження просторих шкіряних килимів, котрі широко вживались усіма етносами українців. Зазвичай говіркі гуцули мовчки та жваво жували, щедро запиваючи гостинці паланкою. В шумі хвиль пробивалось лише жадібне цмакання щелеп, котрі з зусиллям долали супротив в'язкого м'яса. Гості шанували мовчазний уклад діаспори. Проте хмільний напій швидко пробудив стримуваний темперамент горян, і вони загомоніли. Це послужило сигналом до закінчення трапези. Канадці тихо підвелись та рушили до покинутих справ. Гуцули, весело посміюючись та похитуючись, поплентались до входів у сніжні будови. Дзень потягнувся, відшукав поглядом очільника діаспори. Попросив жестом дозволу приєднатись до ескімосів. Розкосі очі Тадібєя, тобто шамана, блиснули усмішкою. Розцінивши це як згоду, Дзень встав і рушив. Канадські українці прудко від'єднували ребра від скелетів, викладали їх на крижані опори та туго змотували між собою. Конструкції швидко перетворювались на каркаси широких пласких човнів. Майбутні ум'яки, тобто жіночі човни, великі за розміром, призначені для перевезення кількох десятків людей, перекидали догори дном, готуючи для подальшого обтягування шкурою. Нижні короткі ребра та спиці, видобуті із хвостових плавників, йшли на виготовлення вузьких каяків. Каяк – чоловічий човен, призначений для однієї особи – мисливця, що наближається до кита з метою встромити в нього гарпун. Захоплений безмовною та злагодженою роботою начебто незграбних громістких згортків хутра, Дзень не помітив наближення Тадібєя. З руки шамана зісковзнула рукавиця, і посічена зморшками рука торкнулися обличчя гостя. Дзень стрепенувся. Старий поводив круговим жестом долоні перед своїм обличчям і, не побачивши розуміння, вимовив: «Мороз! Сильний мороз!» Поворушив пальцями перед лицем Дзеня і обережно стиснув йому ніздрі. Сотні голок болю пронизали шкіру. Дзень поморщився, але стерпів. «Мороз відламає тобі ніс, здере твою шкіру!» Тадібєй відпустив ніс Дзеня та поманив за собою. Продовжив на ходу. «Жир дракона береже лик!» тобто обличчя. «Твій лик сухий. Сухий лик не чує пазурів морозу. Біль прийде потім. Прийде з теплом. Біль принесе муку і смерть. Ховай лик від морозу». При вході в іглу шаман простягнув згорток і жестом запросив гостя увійти. На дещо підвищеному тоні виголосив: «Ареодярек пут!» Це означає акт тимчасового переходу дружини ескімоса до іншого чоловіка, мандрівника, гостя з іншого поселення, для статевого акту.
необхідний для оновлення генофонду та уникнення кровозмішування у малих етнічних групах. Дзень прийняв пакунок, пірнув усередину, подумки повторив, як йому здалось, назву подарунку. Зовні заскрипіли кроки. Тадібей віддалявся. Крижане іглу приємно здивувало теплом. Дзень всівся на щедро закидану шкурами підлогу, задоволено покривився. Щоки та чоло відтанули, і дряпучий біль побіг тріщинками по обмерзлій шкірі. Юнак у півтемряві розгорнув подарунок. Мішечок містив чашу із густим жиром. Дзень скинув шапку. Взявся намазувати голову, шию, обличчя. Хутряні складки підлоги заворушились. З-поміж них виринули теплі жіночі долоні. Пальці намацали обличчя Дзеня. Наблизили до себе, і він відчув приємний дотик чужого носика до свого. Гмикнув. Півмряка відповіла смішком. Вийняла з рук Дзеня чашу та поволі стягнула з парубка кожух і сорочку. Одяг загубився у численних шкуряних ковдрах. Дзень ліг на живіт. Вправні долоні потягнули смуги жиру по його лопатках. Ароматна мазь терпко нагріла тіло. З'явилась млость. Кілька наполегливих натисків змусили юнака повернутись на спину. Розтирання перейшло у пестощі. Пустотливі пальчики роздражнили бажання. Парубок торкнувся плеча спокусливої примари. Ковзнув долонею на перси. М'яко повалив її на спину. Розвів долонями коліна. Тверду плоть Дзеня поглинуло вологе лоно третьої, наймолодшої дружини Тадібея. Дзень довго плутався в ковдрах. Врешті віднайшов свій одяг. Поглянув на скулений, вкутаний в хутра згорток ескімоски. Отримавши необхідний генетичний матеріал, вона втратила будь-який інтерес до гостя. Тихо бурмотіла молитву. Плекала надію зачати сина, мисливця та годувальника. Зовні мороз знову неприємно нагадав за себе. Незважаючи на щедрий шар жиру, Дзень щільно вкутав обличчя в м'які шкури. Космос втихомирився. Тишу бентежило приглушене стінами іглу хропіння гуцулів. Ескімоси зникли. Про їхню недавню присутність нагадувала лише покинута робота. Дзень роззирнувся. Обрій розділив космос рожевою тонкою раною. Наче лезо світанку розітнуло небесну і земну водойми. Безмежжя втратило свою єдність. Наближався день. Попереду брудним снігом сіріла суша. Вдалечині електричною загравою світилось місто свідків Саваофа – Едем. Десь там, за його мурами, ховався вхід у спідні землі, названі гуцулами пеклом, а свідками – Шеол. Дзень рушив. Відчував на спині погляд невидимого Тадібея. Чомусь з'явилось відчуття, що невдовзі їх чекатиме нова зустріч. Едем. По брудно-жовтих мурах міста блукали промені прожекторів. Породжені ними тіні містично метушились на глиняних нерівностях. Наповнений багном та талим снігом рів оточував стіни. Бруси піднятого мосту скидались на стиснуті злобою зуби. Обабіч через рів до сторожової вежі тягнувся непевний канатний місток. Пустелю довкола Едему густо заселяли стальні журавлі нафтовидобувних вишок. Одноногі конструкції беззупинно клювали своїми дзьобами землю. Повітря просочував масний запах мазуту. Сирість в'їдалась у кістки та бридко липла до обличчя. Сонце нерішуче визирало за обрію. Дзень довго чекав, але на мурах так і не з'явились патрулі. Парубок розважив та рушив на канатну дорогу, наразі єдиний доступний шлях у місто. Крізь темні бійниці вежі за його рухом пильно спостерігали невідомі Дзеню вартові.
В кінці переправи юнака зустрів вхід у тунель. Вузька кишка коридору заледве пропускала крізь себе людину. В певних місцях доводилось опускатись на коліна та лізти рачки. Прохід розширився, під ногами означилась плита. Вона злегка осіла під вагою прибульця. Клацнуло. Підпружинена педаль замкнула електричне коло, і по оголених проводах на стінах побіг струм. Стеля моторошно загуділа та розчинила тьмяним світлом пітьму. Дзень зупинився. Підвів очі та пригледівся до дротяних котушок над головою. Деякі з них злостиво жевріли, решта натужно гули. Сакральні книги горян давали точний опис чарівних спіралей Едему, і парубок безпомилково впізнав магнітну пастку для білих. Витяг короткий сталевий ніж. Підкинув. Лезо прилипло до електричної котушки. Експеримент остаточно підтвердив здогадку. Основною ознакою ментального капкана слугувала здатність притягувати метал. Жоден арій не здатен був здолати тунель. Магнітні поля блокували їхню волю, перетворювали на аморфних, бездумних істот. Дзень прислухався до своїх відчуттів. Лише легка втома від довгого переходу. Магія спіралей не впливала на його психіку. Юнак гмикнув та рушив далі. Коридор вивів на дно колодязя. Зверху гаркнули слова. «Хто ти?» Дзень поволі підняв очі. Неквапно відкрив огляду свої зуби, не то посмішкою, не то оскалом. Промовив у небо. «Той, хто сьогодні втретє святкує Різдво! Той, кого волає голос у пустелі!» Не почув відповіді. Слова пророцтва і святого Писання справили відповідне враження. Дзень знав, яке слово застрягло у кадиках сторожі. Кожного світанку свідки чекали третього пришестя Сина Господнього. Дочекались. Розрахунок Мольфара на релігійний фанатизм мешканців земного раю виправдався. Дзеня прийняли за Месію, того самого сина, народженого від Вседержителя космосу, Бога воїнств Саваофа. «І зійшли сини Божі на Україну, та прийняли в свої обійми дочок людських, і прийняли доні України сім'я Господня у лона свої, та породили синів». Дзень замовк. Площею полинула хвиля гомону. Свідки вглядали в струнку високу постать Месії на балконі ратуші. Тіснява та цікавість вичавила людей на дахи глиняних халуп та електричні стовпи. Син Господній, оповитий білосніжною тунікою, виступав з темного півкола кардиналів. Промова Дзеня дослівно відтворювала святе Писання. Месія зі здійнятими руками, неначе читаючи з неба, безпомилково переказував зміст пророцтв та безапеляційно доводив свою автентичність. Свого часу пастор Горян вклав у жести та вимову Дзеня досконалу манеру ведення проповіді, і зараз його старання давали змогу псевдомесії засівати плідні зерна у душі фанатичних мешканців земного раю. Народ Едему проймала непохитна віра у здійснення давно очікуваного чуда. «Возгнівався Бог на безчинство синів своїх та проломив твердь небесну. І линули води космосу на води земні, та поглинули вони твердь України, і не стало більше тверді. І загинули у водах сини синів, онуки Господні і решта українців. Лише одному Ною, праведнику та послушнику слова Господня, явився Янгол Божий і сказав: «Я посланець Бога воїнств Саваофа. Я велю тобі збудувати ковчег та зібрати на ньому синів своїх та дочок, зібрати кожної тварини пару та чекати потопу, бо буде дощ 40 днів та 40 ночей,
і поглине космос Україну. А як втамую я праведний гнів свій, то прибуде до тебе птах з гілкою в дзьобі та вкаже тобі шлях до гори, і постане там нова Україна. Пауза. Попереду схвальний шум вірян. Позаду непевне шарудіння ряс першосвященників. Та спалахнули ненавистю голови синів Божих за смерть нащадків своїх, що народжені були від жінок українських. І восстали сини проти Господа, і вийшов Люцифер перший серед невдоволених, і опанувала гординя помисли його, і виказав непокору Господу своєму, Богу воїнств Саваофу, і нарік себе Богом вогню та світла, владикою космосу та України, і зачалась велика битва у небесних водах космосу, і палало небо, і кипіли води, і падало вогненне каміння на Україну. І скинув Господь Бог воїнств Саваоф Люцифера в діл, і провалився непокірний під твердь України, в гієнну вогненну звану Шеолом. А поплічникам його та відступникам від Господа запалив Бог голови, щоб упізнавані вони були серед інших, і відтоді волосся їхнє біле та безколірне. Натовп бездиханно завмер. Увага скувала кожну наївну душу. За спиною з ноги на ногу переминались сповнені сумнівів кардинали. Дзень продовжив. І вгамував дощ землі палаючі, і затопив твердь земну, і скінчився дощ згідно слова Господня, та відступили води, і постала нова Україна, благодатна та покірна Господу своєму, і заселили її свідки величі Господньої, свідки Бога воїнств Саваофа, та вивільнився Люцифер з Шеолу, та випустив поплічників своїх, опалаючих головах. З палаючими головами, тобто блондинів. І збентежили вони люд український, і погубили душі безневинних, і ввели в гріх. Месія заплющив повіки, вслухався у тишу. Свідки дрижали мовчазною ненавистю до світловолосого племені аріїв, соратників Люцифера. І прийшов я вперше від Отця свого, Бога воїнств Саваофа, і віддав тіло за гріхи українців, і воскрес на останній день Песаха, та не вгамувався Люцифер, та намагався спокусити мене перед Отцем моїм, та не вдало, і вознісся я та воз'єднався з Отцем та Духом Святим, і не вичерпались злодіяння Люцифера. І прийшов я вдруге, і були предки ваші свідками цього, і стали вони свідками пришестя Бога Триєдиного, і повернув я вам рай, Отцем моїм даний, і назва йому Едем, і благословите ви Отця мого Саваофа. Дзень опустив руки, відступив крок назад. Кардинали розступились. Прийшов я сьогодні втретє, і востаннє, і ви є свідками цього, і не буде більше влади Люцифера на Україні, і пошириться Едем на усю твердь земну, і стане слава Господа Отця мого по всій Україні. Готуйте зброю, мужі Господні, бо поведу я вас у гієнну вогненну, в лігво Люцифера, в царство Шеол під твердю земною, і винищена буде погань, і зникне непокора, і не буде більше гріха на Україні, бо рай прийде на її терен, Едем постане усюди. Сонце досягнуло свого першого низького піку та завмерло у в'язкій тиші. Месія розплющив повіки. Свідки уклінно тягнули долоні до Сина Божого. Тисячі поглядів палали релігійним екстазом. В німій ейфорії похитувались, мов густі водорості в стоячій болотній воді фанатизму. Месія обернувся до кардиналів.
Зазирнув кожному в очі. Невпевнений, обережний скепсис безслідно розчинився у шанобливих, покірних поглядах служителів Верховного Віче. Сумніви змінив трепетний страх. Дзень успішно склав іспит на божественне походження своєї персони. Влада кардиналів, що трималась на пропаганді ненависті до аріїв та боротьбі проти міфічного Люцифера, отримала нову опору. Фундамент державотворчої релігії скріплявся монолітним нерушимим доводом – пришестям Месії. Син Бога воїнств перетворив містичні вірування фанатиків у реальну дійсність, абстрактну мрію у конкретну ціль. Локальний конфлікт з біловолосим плем'ям набував нового масштабу. Месія фактично надавав легітимності тотальній війні для утвердження влади Едему над усією Україною, першим етапом котрої зазначався повний геноцид поплічників Люцифера. Сину Саваофа залишалось лише очолити воїнство. У своїй подвійній грі Дзень мав намір отримати абсолютну владу над мешканцями земного раю і, скориставшись набутим контролем, проникнути з аріями у спідні землі, де вони сподівались знайти шлях додому. Натовп свідків поволі вивільнився з гіпнотичного стану. Почав річати та зовсім розсмоктався. Врешті знову звично загули генератори, і повітря наповнилось смородом вихлопу. Месія підійшов до вікна. По брудних, сирих вуличках метушились збуджені люди. Похмілля після духовного сп'яніння збурювало емоції, бентежило почуття, тривожило душі. З вологих, пліснявих стін обвисали неізольовані кабелі та дроти. Згенерований дизельними агрегатами струм щохвилинно видирав з проводки феєрверки іскор і чорний дим смороду. Свідків час від часу шарпало електричними ударами, і вони дивакувато підстрибували та сахались. Звиклих до такого побуту мешканців Едему це не надто турбувало. Дзень поморщився від отруєного чадом повітря, відвернувся від вікна. Після трапези зала пустувала. Залишився лише старший серед рівних. Кардинал жестом запросив Месію слідувати за ним. Хитре сплетіння глиняних мостиків та коридорів вивело до широкої водяної арени. Дзень вмостився на почесне місце. Поряд розмістився старший, злегка прихилився до вуха Месії. «Я не смію, але таки наважусь», – зам'явся, позволікав і спитав. «Де саме починається шлях у Шеол?» «Відати шлях значить прийти та перемогти. Не відати – блукати та загинути. Поплічники Люцифера проведуть Господнє воїнство в свою обитель на свою погибель». Брови кардинала смикнулись. Зерна підозри дали нові паростки. Сів рівно, ховаючи свої сумніви щодо справжності Месії за незворушною мімікою. Слова старшого серед рівних збентежили Дзеня. Провокативне запитання могло бути перевіркою, або свідки Саваофа насправді не знають шляху в Нідерланди. Псевдомесія задумався. Хоч впевненість Дзеня похитнулась, але ненависна одержимість місцевих переконувала його в тому, що Едем – це полюс зла, один із входів у спідні землі. Дзень розгледівся. Дійство, приурочене святу першого зеніту, Різдва та пришестя Месії, починалось. Трибуни величного амфітеатру містились на узбережжі. Півколом оточували грандіозну водяну арену, що відмежовувалась від вод космосу масивною дерев'яною дамбою. Заповнена на третину, вона глибоким колодязем провалювалась вниз. Високий п'єдестал Дзеня відкривав огляду усю поверхню масштабного басейну. Вздовж стіни водойми тягнувся тонкий карниз.
В кінцях цього виступу зяяли темні отвори тунелів, шляхи до казематів. Трибуни являли собою високі сходинки, що водночас слугували лавами. Всередині півкола, у найвищій точці, возвеличувався трон Месії. Обабіч та в стопах дзеня, згідно з суворою ієрархією, розмістилось верховне духовенство. Простий люд жваво заповнював театр. Віддалений рев генераторів покрило моторошне гудіння. Увімкнули магнітні котушки. Публіка вгамувалась. Її галас розчинився в шумі електроприладів. Краєм ока Дзень відмітив пильний погляд старшого серед рівних. Кардинал вихоплював найтонші нотки в міміці Месії. На карниз виступили арії. Безвольних істот випихали із стінних отворів. Вони відчужено наштовхувались на тих, що стояли попереду, ті своєю чергою на тих, хто перед ними, і такими хвилями повільно просувались вздовж виступу. На карнизі опинилось 6 аріїв. Вони пустими, широко розкритими очима безсенсовно тупились собі під ноги, аморфно погойдувались. Риси Дзеня не ворушились. Старший серед рівних непомітно для себе полегшено зітхнув, але не відвів очей від Месії. Вигляд пригнічених магнітними полями аріїв нагадав Дзеню одурманених та осліплених бранців Полісся, безпорадних дітей, приречених на рабство у підземеллях Донбасу. Месія повільно кліпнув, щоб приборкати емоцію. Відчув питальний погляд кардиналів та зрозумів, що усі чекають його сигналу. Підняв правицю долонею догори. Розважальна вистава почалась. Клацнули рубильники, і котушки затихли. Позбавлені гнітючого впливу магнітних полів, арії скинули біляві голови. В блакитних зіницях заблищали іскри. Дзеня оглушило ментальне багатоголосся. Він сіпнув від несподіванки плечима, збагнув скоєну помилку і опанував себе. Помітив, як на коліні нервово затанцювали пальці старшого серед рівних. Дамба натужно скрипнула. Крізь відчинені шлюзи хлинув космос. З потоками у басейн увірвались довгі білі риби. Гострі плавники сікли поверхню води. Видовжені морди виринали і роззявлені пащі демонстрували часті ряди трикутних зубів. Акули! Крізь спільне мислення Дзень пізнав досі невідомих йому істот. Синхронно, єдиним рухом, арії пірнули у воду. М'яко, еластично оминули перші атаки риб. Сплелись у швидкий і плавний танок. Граючись, дражнили акул. Неквапно розганяли темп забави. Доводили хижаків до шаленства. Басейн закипів спіненими вихорами. Дезорієнтовані риби істерично метушились. Швидкість танцю вражала. Око не встигало відстежувати рух тіл. Дзеня поглинув потік об'єднаних думок. Його обличчя загострилось у зосередженій увазі. Кардинал прийняв такий вираз за вияв захоплення. Тим часом арії почали розправу. Пазурами вривались в зябра. Зривали плавники, ламали хребти рибам. Поранені, одурманені запахом крові, акули атакували одна одну. Навзаєм рвали та нівечили власну плоть. Люди пірнали поміж ошелешених риб, вкладаючи в побоїще мелодію та ритм. Так, наче розважались. Світловолосе плем'я сповна скористалось короткою свободою. Думки бранців та Дзеня утворили колегіальне мислення. Знання об'єднались, і спільники в ментальній змові погодили подальший план дій. Арії припинили видовищну бійню. В кривавій піні плескались лише люди і куски риб'ячого м'яса. Месія скинув руку. Рубильники повернули гнітюче гудіння котушок. Візерунок підводного танцю розвалився. Арії втратили над собою владу, їхні тіла заколихались безвольним дрейфом.
Свідки довгими киями заштовхали немічні тіла в стінні отвори. Невидимі глядачам руки по одному втягнули покірних істот у каземати. Старший серед рівних знову прихилився до вуха Месії. «Шлях в гієнну вогнену тернистий. Чи існує таке слово, здатне змусити палаючі голови прокласти путь до своєї обителі на свою погибель?» Голосіння натовпу, рев генераторів та гул котушок не заглушили іронії кардинала. Після демонстрації здібностей поплічників Люцифера сумніви старшого серед рівних безперечно мали ґрунт. Таке войовниче плем'я добровільно не перетвориться на покірне стадо, та думки Месії заповнювали відголоски спільного мислення. Дзень на силу відволікся від власних роздумів, підняв погляд до неба та промовив: «Воістину існує, і це слово – слово Отця мого, Господа Саваофа!» Повернув голову до кардинала. «Лише той, хто не має сумніву в серці, вбереже душу свою». Докір подіяв, і старший потупився. Месія піднявся та владним жестом поманив співрозмовника. «Проведіть мене у каземати до палаючих голів». Вузька дорога містками та тунелями не дозволяла підтримувати бесіду, і Дзень, мовчки прямуючи за кардиналом, напружено аналізував отримане від аріїв знання. Криваві побоїща розважали міський натовп і водночас вселяли страх, а з ним і ненависть до плем'я Люцифера. Кардинали добре розуміли вплив видовищ, і календар Едему ряснів святами. Арії виходили на арену не лише заради можливості нетривкого спілкування. В разі відмови прирікали себе на інтенсивне катування магнітами. Свідкам Саваофа не був відомий путь в Шеол. Земний рай не являється полюсом ані добра, ані зла. Дзень закусив губу і зирнув на спину кардинала. Той йшов, не озираючись. Отже, Мольфар схибив, невірно трактував сакральні тексти. З Едему немає шляху в Нідерланди. Така думка збентежила. Якщо це відомо бранцям, чому це не відомо вільним аріям? Відповідь прийшла одразу. Відсутність зв'язку. Магічні спіралі перешкоджали контакту. Тож, прагнучи знайти шлях у спідні землі, вільні арії потрапляли в магнітні пастки, а згодом у жахливий полон до рук фанатиків релігії. Мета перебування Дзеня у земному раю змінилась. Пріоритетним стало здобуття свободи в'язням. Тільки зараз, відокремлений як особистість, Дзень почав докладно усвідомлювати суть прийнятого спільного рішення в час водної битви. В загальному потоці думок він не зазнав індивідуальних вражень, не осягав власних знань. Усе зливалось в простору, зрозумілу суть. Тепер Дзень дивувався, як швидко колективний розум склав детально продуманий план. План звільнення самих себе з полону. Здійснення задуму ставало реальним лише за наявності непідвладного магнітам, але здатного вливатись у загальнодумство спільника. Самозваний син Саваофа іронічно посміхнувся в спину кардиналу. Ті, хто терпіли покути в казематах, отримали свого істинного месію. Ті, хто плекали ненависть, підступну зраду. Пригадались слова пророка і вождя Латини Че Гевари. «Немає визволителів, люди визволяють себе самі». Спогад стер зловтішні помисли та зверхню посмішку з обличчя Дзеня. Думки повернулись в попереднє русло. Засоби реалізації плану жахнули. Але це відчуття одразу витіснив самокритичний докір. Впливати на загальне рішення потрібно було тоді, у спільному потоці мислення. Наразі пізно. Магнітні хвилі нівелювали ментальний контакт.
Тепер Дзень наодинці і уже нічого не змінити. Останній спуск і подорожні опинились в казематах. Підземелля гнітили. Від гудіння електричних котушок та високої концентрації чадних газів у Дзеня запаморочилось в голові. Він похитнувся, і це не залишилось поза увагою кардинала. Месія пройшовся повз розсаджених під стіни 2 десятків аріїв. Позбавлені живої іскри, скляні погляди безцільно блукали. Брудні біляві пасма облипали плечі та обличчя. По стінах та тілах розповзалась пліснява. Іноді хтось скидав руку, шарпав ногою, смикав плечима, виявляв рефлекторні реакції на зовнішні подразники. Жодних ознак інтелекту, ніяких емоцій, склад біомеханічних заготовок. Дзень взяв у долоню підборіддя бранця. Уважно роздивився. Відпустив. Глянув на стелю. Котушки блищали рясним конденсатом. Спитав. «Це постійний стан утримання?» «Здебільшого». Відповідь пролунала зневажливо сухо, і кардинал, додавши шанобливості в голос, доповнив її. «Раз на зеніт подача струму припиняється для короткої трапези нечистих». Месія кивнув. Отже, комунікація між в'язнями присутня. Дзень підійшов до арійки, провів рукою по косі. Намацав вплетені кришталеві кулі. Різко шарпнувши, видер їх з волосся. Одну кинув кардиналу, другу затис між вказівним та великим пальцем. Подивився на просвіт. «Це звичайне скло, розплавлений пісок». Старший гидливо поклав кулю на виступ глиняної стіни. Месія кивнув і впустив кульку на землю. Промовив, дотримуючись обумовленого з аріями плану. «Позбавте палаючі голови пекельної зброї, і вони перетворяться на покірних овець». Зробив круговий жест пальцем над головою, вказуючи на магнітні прилади. «Без ємнісних енергетичних затрат». Кардинал промовчав. Дзень розцінив це як категоричну незгоду і тому спитав. «Коли наступне дійство?» «Свято 7-го зеніту, початок Песаху». Месія штовхнув ногою скляну кулю. Вона підкотилась до ніг старшого серед рівних. Син Господній з натиском прокарбував у затхлий простір слова наказу та пророцтва. «Повторюю, позбавте їх скляної зброї, і раби Божі повернуться під руку його. В сей зеніт з очей ваших спаде пелена невіри, і побачите ви могутність Саваофа. Відкриються ваші серця, і проникне туди слово моє, а з ним і любов Отця мого. Упокорені палаючі голови поведуть воїнство Господнє у лігво Люцифера на знищення оного відступника». Примітка. Оного, тобто цього. Дзень свідомо вводив кардинала в оману. Скло-керамічна зброя не володіла жодними властивостями, окрім високої твердості, і не мала ніякого впливу на психіку аріїв. Жертва. Дзень відсунув миску, що слугувала вмивальнею. Вода темніла від соку чорниці. Ретельно витер чорну щетину на голові, розгледівся і задумався. Злив брудну воду в кут келії. Сховав у складках ряси вимазану шмату. Крізь кругле вікно долинав шум генераторів, розбавлений гомоном натовпу. Погляд Дзеня ковзнув по візерунках на стінах. Кільця вплітались в еліпси та дуги. Поверхня наче вкривалась плющем, що прийняв текстуру глини. Усміхнувся та рушив на чергову зустріч до прочан. В пусту келію Месії проникли тихі кроки. Старший серед рівних поволі роззирнувся.
Погляд промацав скупий інтер'єр і зупинився на темній плямі у кутку. Кардинал присів, торкнувся вологої глини мізинцем. Підійшов до миски та провів по дну великим пальцем. Розтер між пучок чорний, незвичний бруд. Задумався над призначенням дивної фарби. Гмикнув. Поманив до себе з проходу тінь. Послушник безшумно матеріалізувався перед кардиналом. «Які слова долинають до вух народу з уст Месії?» «Слова притч та повчань, настанов та порад. Месія вселяє народу дух перемоги у вирішальному бою проти сил зла. Слідуй невідлучно за Сином Божим, приймай його учення та докладно записуй для моїх негідних очей». Юда вклонився та поволі, не розгинаючись, розчинився у тінях коридорів. Персона Месії знаходилась під постійним та неухильним спостереженням, і Дзень чудово це усвідомлював. Кардинали відчували, як підважує їхню владу зростаючий вплив Сина Господнього. Периферійний зір Месії відмітив появу ще одного шпигуна в юрбі прочан. Син Господній закінчив притчу та замовк. Ковзнув поглядом по кабелях вздовж мурів. Останні елементи складної енергетичної системи Едему склались в цільний план. 6 зенітів поспіль Дзень невтомно проповідував. Не полишав поза увагою жодного закуточка, жодної громади, і тепер йому була відома докладна схема електрокомунікацій міста. Син Саваофа схилив голову та рушив до головної площі. В оточенні натовпу піднявся на імпровізований п'єдестал. Роззирнувся, вніс останні корективи в уявну модель енергосистеми і мовив: «Гряде 7-й зеніт, зеніт Песаха. Всей зеніт впокоряться непокірні, і побачите ви волю Отця мого, і відкриються серця ваші. І вкаже мені Отець мій, Бог воїнств Саваоф, на архімандрита, очільника війська Господня, і прийме Отець мій жертву мою за гріхи ваші, і вознесусь я, і узрієте ви воскресіння моє згідно пророцтв святого Писання, і очистяться жертвою моєю душі ваші, і станете ви непереможні для війська голів палаючих. І поведе архімандрит вас в гієнну вогненну, і погубите ви Люцифера». Кожен крок, слово чи дія Месії докладно відповідали пророцтвам святого Писання. Віра прочан міцніла, перетворювалась у безоглядну відданість. Широким жестом Син Господен вказав у керунку арени. Народ рушив. Ряди амфітеатру швидко заповнювались потоками свідків. Тихі, збентежені проповіддю містяни метушились, займаючи місця. Кардинал присів праворуч Месії. Дзень не відреагував. Млосно дивився на початок дійства. Загули котушки магнітів, і на карнизі по периметру басейну вишикувались четвірка аріїв, на цей раз позбавлені своєї склокерамічної зброї. Риси Дзеня загострились, шкіра обличчя натягнулась, засмикалась повіка, внутрішнє напруження пробивалось назовні. Старший серед рівних покосився на Месію, відзначив його тривогу, придивився до щетини чорного волосся. На шкірі голови залишались ледь помітні розводи чорничної фарби. Кутик губ кардинала злостиво смикнувся. Підозри приймали форму упевненості. Син Господній опанував себе та скинув руку. Подача струму припинилась. Пройняло ментальне єднання. В потоках мислення аріїв панував впевнений спокій. Очі Месії розширились. Він повільно видихнув. Спільне смирення втамувало бентегу Дзеня, і риси його пом'якшали.
Незважаючи на відсутність магнітного впливу, арії надалі аморфно похитувались на карнизі. Блакитні погляди бранців не відірвались від водної гладі. Наче посковзнувшись, вони разом повалились у воду. Закружляли безладним візерунком. Скрипнули шлюзи і спінені струмені космосу впустили у басейн голодних хижих риб. Акули увірвались в танок невільників та погнали хаос кривавого бенкету. Із багряної піни виринали понівечені людські тіла. Вертикальні плавники сікли воду. Загострені морди вистрибували з хвиль, схоплювали на люту куски плоті та знову занурювались. Шарпали трупи впрагнені роздерте м'ясо на шматки. Риси Месії заклякли. М'язи обличчя оніміли. Дзень фізично відчув біль видертих суглобів, розірваних тканин та зламаних кісток. Нестерпність відчуття вирвала із ментального єднання. Кров відхлинула від обличчя. Зусиллям волі стримав зойк. Канонада в скронях почала дещо затихати. Крізь тріумфальний галас свідків до слуху дзеня долинув тугий, невимовно жалісливий стогін. Страждали бранці казематів. По наказу кардинала знеструмили підземні магнітні пригнічення. Жахлива смерть аріїв через ментальне єднання катувала решту в'язнів. Месія поглянув на старшого серед рівних. Губи кардинала тривожила легка злостива посмішка. Першосвященник вразив дзеня жорстокістю свого вчинку. Месія зусиллям волі посміхнувся навзаєм і схвально кивнув. Похвалив цим жестом кардинала за садистську винахідливість, прийняв вдячний уклін. Дзень зрозумів, що виказав себе, не знав, як сильно. В очах духовника більше не читалась трепетна покора, зіниці його чорніли твердою підозрою. Дійство завершилось. Увімкнули магнітні котушки і підняли дамбу. Хвилі космосу винесли ситих хижаків та залишки їхньої трапези. Пророцтво Месії справдилось. Позбавлені своєї магічної зброї, поплічники Люцифера впали у неміч, упокорились. Трибуни завили, заглушаючи шум генераторів та гудіння електромагнітів. Свідків Саваофа штормило релігійним екстазом. Ейфорія вибухала ревом тисяч ошелешених фанатизмом голосів. Устами Месії промовляє Саваоф, пророцтва його – істинно слова Господні. Дзень отримав необмежену владу, абсолютні повноваження Бога на землі, ціною жертви, добровільної жертви 4 аріїв. Перший етап плану визволення завершився. Дзень глитнув, тамуючи душевний біль. Поклав важкий, повний зверхньої зневаги погляд на кардинала. В очах старшого серед рівних брижів страх. Сильний, стискаючий горло страх. Боязнь негайної розправи. Але не було віри, не було покори. Месія бездоганно відгадав змішані почуття кардинала. Завагався. Достатньо одного жесту, його божественного жесту. Одного слова Сина Господнього, і едемці роздеруть першосвящеників, втопчуть в глиняний бруд обшарпаних вулиць земного раю. Але стримався. Нагальна розправа не надавала жодних додаткових переваг. Варто виявити терпіння. Хвилинне прагнення жорстокої помсти витіснив здоровий глузд. Потрібно далі втілювати задум, замикати пастку. Месія встав. Амфітеатр провалився в глуху тишу. Містяни заклякли в трепеті очікування. Син Господній повернувся до старшого серед рівних і гучно мовив. «Отець мій вказав мені на істинно вірного раба свого. Встань, старший серед рівних. Ти гідний серед гідних. Ти архімандрит війська Божого. Твоєю рукою Господь упокорить непокірних.
Ти поведеш воїнство Саваофа в лігво Люцифера і винищиш оного. Простягнув руку. Кардинал зирнув на тріумфуючий натовп і смиренно вкляк. Приклав тремтячі губи до перстів владики свого та притис чоло до тильної сторони його долоні. Завмер. Дзень відчув, як вкрилось холодним потом чоло духовника. Сонце відірвалось від поверхні космосу та потягнулось догори. Зазирнуло через міський вал. Відблиски його променів відбились в латах воїнів господніх. Організовані в каре, тобто бойове шикування піхоти. Когорти свідків Саваофа оточували 5 аріїв, провідників у лігво Люцифера. На вулицях відімкнули магнітні поля, і бранців не гнітило, проте вони навмисне покірно похитувались, шпортались та бездумно блукали поглядами. Дзень вийшов із затінених лабіринтів келій і поморщився на світло. Зирнув на архімандрита. Старший серед рівних сяяв у розшитій золотом рясі. Легкий брязкіт видавав наявність кульчуги під вбранням. Месія оглянув кількість аріїв та підняв брову. Очікував побачити звільнення усіх, натомість на площі топталось лише 5. Кардинал спіймав здивований погляд Месії і пояснив. «Чи потрібна нам армія провідників, коли достатньо жменьки?» Архімандрит низько вклонився, ховаючи посмішку. «Воістину отець мій керує рукою твоєю!» Дзень подумки покартав себе за те, що недооцінює кардинала. До стоп Месії поклали кострубатий вінок з колючого дроту. Терен сучасного світу, промайнула іронічна думка, і Дзень відзначив, що вперше не втратив індивідуальності в колективному єднанні. Поглянув на звільнену 5. Арії безладно переминались в оточенні озброєного війська. Вступала в дію друга фаза плану. Згідно писання, Месію чекала Голгофа, смерть на хресті і Вознесіння. Пророцтво чітко зазначало, що лише духовно чистий народ здолає Люцифера. Отож прийшов час спокутувати за діяння українців, звільнити їхні душі від гріху і благословити очищене військо на подолання одвічного зла. Уникнути розп'яття не видавалось можливим. Відступити від пророцтв Святого Писання значило посіяти сумніви у фанатичних головах, а відтак передати ініціативу кардиналам, що рівнозначно провалу і марності принесеної жертви. Месія вклав на голову вінок, і темні змійки крові потекли по скроням та потилиці. Біль викликав цікаву думку. Чим більше я прагну потрапити в гієну вогненну, тим наполегливіше мене провадять до небес. Попереду лежав громісткий, грубо збитий хрест. Син Господа оправив білосніжні одежі і присів та прийняв свою ношу. Хрест виявився неочікувано легким, і Дзень запідозрив, що ще не в повній мірі розуміє ментальну силу аріїв. Шлях до вершини штучно насипаної Голгофи круто здіймався вирізаними з глини східцями. Дзень рушив і дорогою вибудував у думках план міста. Арії спостерігали, як у спільній уяві ростуть мури та будови, як від генераторних підстанцій тягнуться лінії електропередач, з'являються критично важливі вузли та розв'язки. Об'ємна модель закрутилась, по ній побігли майбутні маршрути 5 непригнічених магнітами бранців. Формування останнього етапу завершилось. Арії дізнались, куди їм прямувати і як знеструмити місто. На вершині Дзень поклав хрест та ліг на нього. Розклав руки на перемички. Архімандрит дав знак, і процесія оточила місце жертвоприношення. В зап'ястя та стопи Месії вбили цвяхи. Арії зціпили зуби.
Хрест піднявся і врізався чорним силуетом у блідий диск сонця. З ран Месії задріботіла кров. Асоціація викликала спогад дитинства. Спогад, коли, прокинувшись у сплячку, Дзень прагнув досягнути зорь, і краплі води точно так само зривалось із долоні. Дивне пробудження. Таке дивне пробудження. Дзень збагнув. Воно не було випадковим. Арії його шукали, і арії його знайшли. Тоді це був перший контакт. Для чого його шукали? Для цього? Для жертви? Для визволення? В ментальному єднанні панувала тиша. Дзень похилив голову і поглянув вниз. Архімандрит наблизився до Христа і встав навколішки. Простягнув пласку ложечку під багряний потічок. Кров Месії наповнила приладдя. Кардинал закинув голову і, не торкаючись устами ложки, пролив у рот божественне вино. Встав і знову наповнив ложку. Кардинали навколішки підповзали до стоп Месії, приймали причастя і сунулись геть. Дзень підняв голову, вгледівся в площу. Арії рушили. Спокійно, повільно, наче в марині розійшлись у різні сторони. Воїни свідків розступились, даючи прохід. Невпевнено послідували за провідниками у лігво Люцифера. Тривожний погляд архімандрита стрибав з однієї білявої голови на іншу. Арії розходились у всіх керунках. Рука старшого серед рівних здригнулась. Ложка потрапила уклінному кардиналу в око і пролила кров на щоку. Проте архімандрит на це не зважав. Його увагу поглинула арійка. Решта світловолосих зникли з поля зору. Провідниця зупинилась перед трансформаторним блоком на глиняному мурі. Дзень не стримав хриплого смішка. Старший серед рівних озирнувся, зловив погляд Месії і все збагнув. «Антихрист! Антихрист!» Архімандрит висмикнув спис з рук стражника та встромив псевдомесії під ребро. Піка вклинилась в плоть, бризнула кров і заляпала обличчя кардиналам. Арійка здригнулась від спільного болю, рвонула вбік, схопила воїна Саваофа за кадик та пах. Закутий в стальні лати свідок описав півколо і влетів в оголені дроти. Феєрія іскор в хмарі чорного диму осипала когорту. Мешканці Едему розгублено затоптались на місці. Воїни стискали рукояті мечів, не наважуючись добути їх із піхов. Безпорадно озирались на Голгофу, де метушились заляпані кров'ю кардинали. Секунди зволікання відіграли вирішальну роль. Вибухи та різкий тріск обірвали гарчання генераторів. Місто затихло. Тиша на мить скувала свідків Саваофа. Простір розірвав пронизливий фальцет архімандрита. «Антихрист! Антихрист!» Воїни Едему зірвали з місць, але вже пізно. Електричний струм припинив свою циркуляцію по мідним жилам земного раю. Магнітні котушки втратили владу над колективним розумом. Один з провідників розкрив ворота тюрем, і з казематів вирвались колишні в'язні. Хаотичні лави війська Саваофа безладно вступали в бій із синхронізованим загоном аріїв. Свідки втрачали у зіткненні ініціативу, збивались у натовп та зминали власні ряди. Дезорганізована більшість гинула під злагодженими атаками нечисленного противника. Дзень відчув, як ментальне єднання шириться, збагачується потоками думок. До мурів міста стікались вільні арії. Підйомний міст впав. На вулиці Едему хлинули потоки плем'я Люцифера. Битва перетворилась на різню. Голосіння свідків змішалось із внутрішнім багатоголоссям Дзеня. Все потонуло в єдиному хаосі. Месія божеволів.
Фізичне та психічне виснаження обірвало ментальне єднання. Дзень залишився сам у своїх немічних думках. Врешті його покинула і власна свідомість. Крізь туманну паволоку провів поглядом сонце, що вже почало своє повільне падіння до обрію. Тіло Месії безвольно провисло на мідних цвяхах. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.